Вчора в Ужгородській міській раді відбулося засідання конкурсного комітету з визначення перевізників на 11 автобусних маршрутах. Три пропозиції повністю відповідали умовам конкурсу, тому договори з перевізниками уклали на 5 років. Решта 8 не виконали всіх умов, тому договори із ними уклали тільки на 1 рік. Також виникли й суперечності на 2 маршрутах в обласному центрі. Одне підприємство не надало усіх обов'язкових документів, а ще одного перевізника не допустили до конкурсу взагалі. Він подав неправдиву інформацію про наявні у нього автобуси. Тому 2 маршрути в Ужгороді поки не обслуговуватимуться. Це площа Курятовича Цвинтар-Барвінок та площа Курятовича Ужну через мікрорайон Червениця. Уже декілька разів оголошували на маршрут номер 4, претендентів немає. І також немає претендента на цей до кладовища. Ми плануємо його переголосити. Якщо ще раз не буде претендентів, то в нас нічого не залишиться, як з чергової партії комунального транспорту забезпечити перевезення на цих маршрутах. Також сьогодні виконавчий комітет Ужгородської міської ради ліквідував угоду із перевізником, який обслуговував 27-й маршрут. Автобус курсував від коледжу культури та мистецтв і до Ужну. Нині за цим напрямком курсуватиме автобус номер 24, що обслуговує комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт».